Добрий вечір. В ефірі «Відверта розмова». І сьогодні ми говоримо з почесним громадянином Сум Анатолієм Олександровичем Єпіфановим. Анатолій Олександрович, останні сесії міськради, вони проходять доволі бурхливо. Я б не сказала, що це надто дивно для Сум, так? У нас завжди все якось дуже активно і бурхливо. Але фактично в країні йде війна, і наскільки це правильно? І чи не здається вам, що сьогодні міський голова фактично не може знайти спільну мову з депутатським корпусом? По-перше, добрий вечір. Ну, дійсно, наскільки я маю інформацію про проведення останніх сесій міськради, то зборна команда, яка вже давно працює депутатська, вона практично не стала зборною, а стала не зрозуміло якою. Ціль задачі депутатів при всій обстановці – вирішувати питання насущні, які потрібні сьогодні місту, як соціально-економічні, фінансові, різні, а особливо зараз, в цей тяжкий час, можна сказати, воєнний час, вони повинні бути зібрані як єдиний кулак. І доподоби їм там голова міський чи доподоби, на сьогодні вони повинні працювати одною командою. Я бачу команду – це виконком, це сам по собі міський голова і це депутатський корпус. Амбіції в сторону, бажання всі, там вже ж виборні, кампанія вже пішла і в Верховну Раду, і думки різні, і компаньйони з'являються. Ну, це завжди було і перед такими політичними такими мероприятиями. Ну, я думаю, що сьогодні вони повинні бути в одному єдиному кулакі. Це невірно. Це не по-сумськи, це не по-громадянськи, це не по-людськи, навіть, я можу сказати. І тому всі питання, практично повістка чи порядок день затверджується, вони і половини не проходять, розбігаються, не сходяться. Появляються групіровки різні. Є. Наскільки я знаю, там, мені інформували, і депутатам деяким розмовляв. Розмовляв, тому що там депутатська група «Рідне місто», чи як вона там зараз називається, вона свої ну, європейські суми, ти хоч кочергові назови, а одні ті самі люди. Різниці немає. Анатолій Олександрович, Олександр Лисенко говорить, що це саботаж. Це я б не сказав, що саботаж. Саботаж. Воєнний час за саботажників у наші часи, ті старі добрі часи, таких людей приводили природними ділами. І розбирали саботажників в слові воєнного часу. Ми не говоримо, що сьогодні у нас війна. Ну, різниці немає. Головне, що вони повинні бути єдиним кулаки з цим головою. Вибрала голову, вибрав сумська громада. І він має право вирішувати питання, він має право ставити. Він мені чи доподобає, чи не доподобає, різниці не говориться. Я сьогодні дивлюся за людину, то покаже час, що він може робити. Ну, а сьогодні вони повинні бути єдиною командою. І тому це невірно, що так проходить, як називається, бурхлива сесія. І практично не вирішується питання. Ну, ви говорите, що багато в чому тут винна команда екс-мера, яка тягне на себе. Ну, я не можу сказати, якщо б я був на сесії і бачив всі ці питання, це я бачу із різних джерел, так сказати, усних, інтернету, іншого команди. Я розумію, що, мабуть, хто-то готується на вибори Верховну Раду. Хто-то хоче показати за цей час, що ті, що прийшли нові, не способні нічого робити в місті. Це завжди піар-акції. Такого політичного порядку, передвиборного характеру. І тому обов'язково, мабуть, хтось підтримує когось, хтось когось критикує і все інше. Я п'ять говорю і ще раз повторяю, сьогодні на критики не треба вона друга. У вас є каденція, доведіть до каденції до ума, потім виходьте на нові вибори, виберуться нові, ви виберетесь, все інше. Ну сьогодні повинен бути єдиний мощний міський кулак всієї влади. А влада – це три. Це виконком, це міський голова і це депутатський корпус. Чи на часі сьогодні вибори до Сумської міської ради? Тому що на останній сесії міськради розглядалися три питання. Це розпуск міської ради, розпуск виконкому і навіть про відставку Володимира Шульги. Це як? Їх варто розглядати такі питання? Вони на часі? Розпуск виконкому, він ще нічого не напрацював, що його розпускати. Ми ще не бачимо, що він щось робив. Ні погано, ні хороше не зробив. Якщо б пройшло деякий час, вже там з півроку хоча б, ми б бачили, що він зробив що-небудь. В місті я не замічаю, що щось зроблено, щось потрапить. Сума сьогодні йде самотьок, так називаємо. Тобто кожен вирішує, як вважає потрібним.
Є бізнес саме по собі, промислові підприємства самі по собі, комунальні управління там і інші самі по собі. Задача сьогодні виконкому і голови – війна війною, а обід говорять по розписанню. Ти займайся містом. А містом займатися, у нас впереді зима. Зима, тяжка буде зима. Ми бачимо, що робиться, буде з газом, що буде з електроенергією, що буде це вже відключення. Сьогодні потрібно продумати кожен об'єкт, який відключати, який не відключати. Сьогодні повинен составлений бути графік уже. Якщо завтра команда, вони повинні підготувати. Тому їм не воювати, а сідати з карандашом, з бумагами, з ватманом за стол і малювати з професіоналами, як будуть виживати зиму. Людей треба підготовити. Свої комунальні підприємства підготовити. Сьогодні потрібно будь-яку копійку, яка є в резерві, кидати на підготовку зимньої прожитку. Ніхто з Києва більше не допоможе. Розраховувати треба тільки на себе. Я б на його місці зібрав би всі промислові підприємства, забрав весь бізнес і сказав: хлопці, ми розуміємо, що потрібно армії допомагати, ми розуміємо, що потрібно допомагати це, але давайте не забувати город. Чи міста. В тому плані, що давайте ми, от ми наробили такі плани, от такі графіки, от такі діла. На цю потрібно якусь копійку. Зробити якийсь фонд підготовки до зими. Є, не вистачає бюджету. А з бюджету я б почитав би всі до копійки. Ви говорите, що виконком ще нічого не зробив, щоб оцінювати його. А ось ця депутатська група ЄС Європейські Суми стверджує, що підвищення тарифу на проїзд в маршрутках до 3 гривень, а саме таке рішення прийняв виконком, воно не на часі, його не треба, його не можна приймати, коли йде війна. І, в принципі, міський голова заветував це рішення, і виходить, що виконком з мером знову ж таки... Ну, по-перше, я б сказав би, це не єдність в самому виконкомі. По-друге, як в виконкомі, так і на сесії є один начальник – це голова, міський голова. Там він виконував функцію голови виконкому, а тут міського голови і веде сесію. І він підписує всі документи, як виконкому, так і це. Якщо він не голосував, то я не розумію, чому вони не мають їх єдиної думки. Мені кажеться, що там якась закрита формула своя, що ви так зробите, я так зроблю. То-то-то-то. Ясно, що сьогодні підвисить тарифи у цей час, коли в людини, ми знаємо, що робиться сьогодні із доларом, ми знаємо, що робиться сьогодні з ценами, ми знаємо, що чого ще повисить тариф, все це. Ну, мені кажеться, треба сідати із тими перевозчиками і не просто воювати, а все-таки знайти можливість. Вони теж люди, вони теж живуть в місті. Я думаю, якщо з кожним переговорити по-людськи і не мати зацікавленості особистою, тому що в виконкомі, а то і на сесії, в депутатському корпусі, я знаю, є ціла люди, які зацікавлені в цих перевозках, і там є власники. І тому кожен протягує свої інтереси. Ну, це вже задача міського голови. Як зробити так? Можна сказати: хлопці, давайте проживемо. Оце чуть-чуть. Давайте якісь готи я вам придумаю, що придумаю. Все можливо, тільки не ставити неудобне себе положення. Якщо виконком – це організаційний виконавчий орган, який носить, який буде виконувати потім, говорить, що ми готові підтримати 3 там, гривні чи наскільки там, а на сесії його валять, і голова веде незрозуміло. Там, він там повинен заветувати, сказати: я не випущу те питання до цього, воно не підготовлене. Що ж його виносять? Може пройде, а може не пройде, так нельзя. Якщо виконком прийняв, ти повинен там відійти виконком, що не треба так робити. Хлопці, він же підбирає команду, вони повинні його слухати. Сесія – це народ вибирає, а там він підбирає, без нього там ніхто нікого не візьме у виконавчий орган. Тому це 5 їх розбалансованість команди, а точніше не спаяність. Вони ще не спаялися, щоб працювати, робити і все інше. Слабуваті, якщо чесно говорити. Ви сказали, що серед пріоритетів влади має бути сьогодні підготовка до зими. Олександр Лисенко вже десь 100 днів при владі і називає серед зробленого це ремонт доріг, прозорість влади і перерозподіл бюджетних коштів на користь освіти, медицини та ЖКХ. Ви вважаєте це вірним? Я от не розумію, що таке прозорість влади. Як це прозорість влади? Куди витрачають бюджетні кошти? Це бюджет називається. Прозорість влади – це значить, вони працюють так, щоб всі знають, що він кожен день з утра приходить в 6 ранку на роботу, не вернувшись, вони ходять, я думаю, що в 9. І виходять в 12, ну я думаю, теж в 6.
Вірить 100%, ну, всім. І все інше. Оце прозоро, і знаєш, що ти робиш. Мені можете взагалі нічого не робити. Хто б ти не був. Мені головне, що я бачив твої результати. І дороги, і відремонтовані теплотраси, і водопроводи, і інші, і криші, і двері, і двори, і па-па-па-па-па. Тобто те, що називається план підготовки до зими. От ти зробив, оце буде прозорість влади, а то ж не результативність влади. А питання в тому, що вони розподілили на медицину, на всі гроші, перекинули туди-оттуди, це не робота. Це сиди, одним карандашом розправив, у мене є 100 гривень, 30 було на медицину, а тепер я додав 40 на медицину, зате на дорогу став 10. Ну що це за це? Де б ти заробив би сверхпланові гроші, сверхбюджетні гроші, і додав туди-туди-туди, я розумію результат влади. Тому якесь питання сказати, оце, що це показують за успіх, я не думаю. Успіх головний 5, говорю. Як переживуть зиму? Більше нічого немає. Сьогодні саме головне для міста, для голови, для виконкому. Зима саме страшна буде. Ну, ви сказали, що у нас обмежений ресурс, і Київ допомагати не буде. Це вже всім зрозуміло, здається. Що робити із підтримкою від Сум до армії? Тобто, де та межа? Скільки мільйонів, скажімо так, ми можемо перерахувати? І чи можемо взагалі? Я відношу до цього питання, може, не зовсім комусь сподобається. Армія повинна займатися армією. І у нас армія є. Тільки в нас, ми розуміємо, політичне питання, що в нас не війна, а терористична операція, АТО. А з тої сторони війна сама настояща. То хоч його називай, не називай, а стріляють всі види, як називається, вооруження, які сьогодні є в одної в армії, в другій. Тобто це війна, сама настояща війна. То назви, то політика 5-25. Щодо людей допомагають, треба дати кланятися в ножки, що вони допомагають, дають останню копійку, якісь продукти, все інше. Ну я б ніколи в житті не покупав би бронежилети частним лицям. Бронежилети повинні ці гроші збирати і повинні закупити спеціалісти. А якщо ти хочеш продати бронежилет, то розказують вже, случай, що купили, заплатили, прийшли, а там пластинки. Прошивають, воно там дроб'ю прошивається, вже не говоря із калашника. Ударить. Так туди, якщо закупаєш, постав то, що робить. Хай єдине бронежилет. Постав його під стінку, лупи з автомата. Видержи, беріть той бронежилет, дайте людям. Люди ж розчитують. Тобто професіонали повинні закупати види оружия, а не хто попало. Ми повинні допомагати. Одіться, обутися, все зробити, накормити, напоїти, на все. А оружия повинна робити армія. Може, деньги ті забрати в фонд і навіть тому спеціалісту. А не кожен фонд закупає. Піариться в 5. Багато піара пішло перед виборами. Один воювати пішов, покрутився 2 дні там, і вважає, що він вже герой нації. Другий ще щось видумує в це діло, тому що через місяць. Тобто, коли політики йдуть на війну, то це піар? Хай йде політик на війну, тільки хай воює, одягає каску і воює. А не побігає там, понабирається факту і прийде, кричить з трибуни. Що це за це? Я вважаю, що це не його участь, не допомога якась. Но війною повинні займатися спеціалісти. Якщо говоримо про війну, ще таке питання. На вашу думку, місто Суми захищене? Тобто, чи у разі небезпеки ми зможемо себе захистити? Чи потрібні місту добровольчі загони територіальні і так далі? Ну, якщо самооборона, так називаємо, зараз самооборона, і от, я знаю, на севері там роблять, і в інших місцях там. І в інших областях. Самоборона це так розуміє. От, по-перше, це допомога міліції. Щоб патрулювали на вулицях, дивились, хто щось неправильно веде. Може, якийсь терорист приїде і буде якусь там підсовувати гранату чи що-небудь. Оце ми, самоборона може зробити. А захистити місто проти танків, проти артилерії, ніколи в житті. Це воєнні повинні робити цю справу. А воєнні – армія. Тому ми повинні сьогодні армія. Саме головне, хай в кінці кінців розберуться, куди гроші діваються. 9 чи 8 мільярдів виділили. Ніхто не знає, куди гроші пішли. І 5, все поставлено в одному питанні. Це купити бронежилет і каску.
Ясно, що треба це покупати, без нього не можна впускати. Угу. То зрозуміло. Але головне сьогодні покупати треба. Бронетранспортери. Оті транспорт, той, який вивозить сьогодні із поля ранених. Сьогодні вони вже забирають із цього. І Нацбанк віддав всю ту бронірову машину. Тобто держава. Ну держава повинна розчитати, що? Не можна закупити, що не можна договоритися з Європою. Що в конце концов продайте за наші гроші, вже якщо допомоги не дають воєнні, давайте купіть оце, що нам потрібно. А якщо ми залишаємося з автоматами Калашника і проти градів, смерчей і всіх остальних, звісно, що це за війна? І люди гибнуть просто. Ну і управління в армії не в дугу. То, що робиться, це винувати воєнні. Котли, що вони не вміють, що їх кружають. Продумайте, що в конце концов, як відступити, як оборонятися, як підкріпити, як перекинути сили. Ну, це все інше воєнне діло. Ви, як почесний громадянин Сум, в нас додаються, на жаль, посмертно додаються почесні громадяни Сум. На жаль, я думаю, буде так, що кількість сумчан, поки така ситуація, які загинули у зоні АТО, вона збільшується. Як треба надавати цю почесну відзнаку місту? Чи усім, чи за якісь особливі? Ви знаєте, відповісти на це питання – неудобне питання для мене. Неудобне. Неудобне. Туди можна задатися всім героям, всім, що померли, давати герої України. Я вважаю, що в кожному, навіть в воєнському ділах, є заслуга. Що-то ми прожили багато війн, в тому числі і вітчизняну війну. Ну, що-то хтось отримав красну звізду, хтось отримав червоний там прапор, хто орден Леніна, хто-то ще там отримав. Тобто, а хто герой Совєтського Союзу? Должна бути класифікація. І должно розроблено бути і в нас положення. Якщо ми вважаємо потрібно, сесія повинна затвердити, розробити положення і сказати, от таким-таким людям за особи, заслуги і то-то, посмертно там присваємо почесного громадянина. Хоча я можу сказати, оцього легше не стане рідним. Я б краще б сказав би, ми присваємо, не присваємо, а знаходимо можливість допомагати сім'ї, квартиру вирішити. Хорошу якусь там фінансову допомогу зробити. Тому що один раз роблять і забудуть. Навсігда. А то, що я почесний, так що? Ну, вспоминайте це на праздники, що я почесний. І все. Так це ж ви і я. Я ж напомнити можу ще о собі. А він напомнив? Ні. Тому це не награда, є воїнська награда. По чому не можуть воїнську награду присваювати? Тому що сьогодні не війна. І вони не мають права на те, що вони воюють, на все, що вони приравнені були до воєнослужащих. Оце теж не зовсім вірно. Тоді знайдіть другий спосіб. Це вже держава повинна помилувати. Як зробити, щоб вони не були, як сказати, ущемлені по сравненню з тим, якщо б це воєнські дійства були. Практично ті самі. Може, другий якийсь спосіб, другі якісь, сказати, інтереси. Не інтересу, вже інтересу нема. Благодарність якась чоловічська, особливо сім'ї. Вони ніхто, ні отця, ні брата, ні сина, ніхто не замінить. Ніякі гроші, ніякі ордена, нічого не замінить. Ну, принцип признання общества і уваження сім'ї, яка ти допомога, повинна бути. І тому, в тому числі і в місті Суми. Вважаю, що почесно треба громадянина от цього буде. Так дайте туди, між прочим, 100 тисяч грошей під нього. Хоча би. Туди буде все нормально. Я знаю, що вони не зроблять, тому що їх нема на даний момент. А значок цієї ролі ніякої не зіграє. Повертаємося до буденного. Ви сказали, що головне сьогодні – це підготовка до зими. І питання таке, чи встигнуть? Бо ситуація, що російського газу не буде, хоча він і не йде на населення, все ж таки, вона не так давно сталася. І чи встигнуть підготуватися, чи встигнуть ці котельні переобладнати і так далі? Чи перезимуємо? Ну, по-перше, у нас… Як сказати, не тільки газ, ще й топливо є, а в нас ще мазут є і уголь. Всі наші ТЕЦ працюють на трьох видах топлива. Газ, мазут, уголь. В тому числі і ТЕЦ, і мазут. Так може не обов'язково думати за це. Нужно думати, де шукати сьогодні мазут. Разом з ким?
з владельцями ТЕЦ. Я вже їх називаю владельцями. Хоч вони в комунальній власності. Тому зараз треба садитися, розробляти ото, що там 5 чи 10 тисяч тонн хранилища, воно має бути заповнено. І в будь-яку минуту, коли газу не буде, перейти на це діло і отаплювати оце діло. Ну сьогодні є ще друге питання. У нас сьогодні вже у нових об'єктах, у нових домах дахові, так називаються, котельні. Вони всі на газу. Як їх отаплювати? Якщо ми їх оставимо, тих сьогодні людей, так називається, як товариство, ОСББ оце називає, вони самі нічого не зроблять. І буде замерзати. Спосіб різний буде, звісно. Будуть буржуйки, думаю, якщо буде. Я не хочу ні в якому випадку напугати. Там Марко Бранч Бергман займається цим питаннями. Мій колега, сослуживець, як називається. Він займається тим топлівом і розказує, що потрібно. Ну, це можна в селі там котельню перевезти на підсолому сіно. І в ці діла. А ці котельні треба задумуватися, як їх потім, і на скільки вони будуть відключатися, як буде все рішатися. Оці питання треба сідати і продумувати разом з усіма комунальними службами. Оце головна задача сьогодні виконкому і сесії, і депутатів, умних депутатів, які зображають в цьому ділі. Це можливо буде вирішити, якщо будуть працювати... Все можна вирішити, якщо починати робити. Якщо будуть працювати разом. Не тоді, коли жарний петух клюне кудись. Разом. Депутати, виконком, мер. Працювати уже давним-давно. Якщо не знайдуть спільну мову, що робити? Розпускати сесію? Міськраду? Що робити? Та хай сидить толку з нею, що нова прийде, що та. Що їм голосувати? Грошей нема, ділити нічого. Участків нема. Уже нічого ділить. Ну, яка різниця буде, чи той прийде, чи той. Сьогодні потрібно міському голові допомогти працювати. Це не в тому плані. Розумію. Я розумію роль Рудисенка. Не в тому плані, хто тобі нравиться, не нравиться. П'ять говорив. Я просто в цьому креслі був. І теж в тяжкі життєві слова. 3,5 роки я був мером міста. 90-ті, ліхі 90-ті роки. Там теж не так легко було все. І далі було, і вірно було включення. Нас не було, практично не було. І газ був. Тому що електроенергію ми закупали в Росії. Було й таке. По перетокам. Я розумію, що сьогодні нічого не зробиш. Ну сьогодні находить на путі. Не сидіть в креслі прозора, а мотатися сьогодні, находить гроші, собирати копійки. Тому що заінтересовані в цьому питанні. І жильці домов, і бізнесмени, і всі. І собрати, сказати, поїхали, я привезу вертушку мазуту. Десь знайду. І шукаю. Нестандартно підходять. Київ не до міст, до місцевого начальства. Вони займаються всіми, ну, їх проблем дають своїх, державних, особливо воєнних. Війна – це страшно, що це війна. Це відкинуло, я не знаю, на скільки років нашу економіку. Ну, говорять, віддадуть до, багато грошей на місця, до, як децентралізація. Чи ви в неї не вірите? Децентралізація, є дві моменти. І давно можна було б зробити, і можна не було б федералізації. Ну, це робило все. Централізація. У нас децентралізація була в своє время. Може, комусь не подобається, не напомню, 94-й год, 98-й год. Ми самі всім управляли. І бюджетом, в тому числі, управляли. І місцеве самоврядування було. І тоді народом вибраний був губернатор напряму. Було. Ну, потім 5 здали. Мороз перший здав Кучмі. І пішло. Тепер потрібно? А тепер потрібно. Буде. Боюсь, що не буде. Бюджет наступного року не буде. Тому що треба зосередоточити, якщо допомагати Донбасу, і Донбас залишиться, то туди кинуть ці гроші. Я розумію, що будуть кредити, я розумію, що буде МВФ, я розумію, що багато чого туди буде, ну і саме вже треба робити. Поэтому прийдеться затягувати пояски, нікуди не дінеться. І в тому все сьогодні іскусство місцевої влади зуміть витриматися це. Розумно, в крайньому случаю не говорю лучше всіх, ну не хуже всіх. А на поступки депутата мер має йти? Чи має стояти на своєму? Я не знаю, по яким питанням поступки депутати. Я 5 їх призиваю сьогодні, якщо вони депутати. І настоящі, сумські. Вони до сьогодні повинні не воювати між собою. Не бачать політичні питання. А воює, тому що вибори передіє через місяць Верховну Раду. Гарантую, що з тих депутатів хтось буде лізти в Верховну Раду. Це означає, що після... Бачу, чому уверен, що... Це означає, що після 26 жовтня ситуація в Сумській міській раді трошки зміниться? Я не, як називається, не прогнозувати не можу. Як
той, що великий є. Ага, во-во-во. Не похожий я на нього, всі ті питання. Ну, коли інтерес пропаде в політики, то вони більше стабілізуються. В следующем году будуть нові вибори місцевої ради, от рік вже треба, які там досрочні вибори. Дотягніть вже, а потім вибирайтеся ще по новому кругу. Антон Олександрович, ну, попри те, що така важка ситуація, і ми несемо втрати, Суми все ж таки готуються відзначати День міста. І вас, як почесного громадянина Сум, як поважну людину, я прошу тільки про одне, що вам би хотілося побажати городянам? Ви знаєте, говорять, завжди святкувати тяжко, коли на вулиці чи пожар, чи війна. Все-таки. Ну, я вважаю, що День міста – це свято всіх. І його відмітити треба. Не треба там пишно, не треба нічого. Ну, люди, навіть зустрівшись на вулиці і сказавши, поздравляю тебе з нашим містом, це ще нас об'єднає одне єдине, що ми єдиний цілий і монолітний кулак міста, тобто громади. То, що я призивав в депутатському корпусі, я вважаю. І тому відмітити треба. Потрібно. Це. Люди не повинні замкнутися в собі і сидіти і чекати, що ж воно далі буде. Чим більше думаєш, тим більше з'являється не тих мислей, які не треба. Тому повинно бути як та, радість якась і все інше. А саме головне, що не так все страшно, як рисується. Все можна вирішити. І не думаю, що в Сумській області війни не буде. Я думаю, що більше, ніж вірю. Тому День міста – це день нашого міста, наше свято, і ми повинні відзначити. Як називається, зустрітися, поцілуватись, погодити, поговорити, обмінятися думками і хоча б цей день друг другом не, як називається, не лаятися. Це у нас вже за політику, скоро в деяких сім'ях пригризуть самі друг друга. І таке буває. А такому повинно бути. Ми повинні об'єктивно оцінювати обстановку. Я дякую вам, як завжди, за відверту розмову. Нагадую сумчанам, що в гостях у нас був почесний громадянин Сум Анатолій Олександрович Епіфанов. Бажаємо вам добра, миру, спокою і на все добре.